На цій ділянці автошляху, що по вулиці Некрасова, багато років була проблематична ситуація з відводом води, від чого руйнувалося асфальтобетонне покриття. Саме тому наразі бригади КП ШРБУ проводять поточний ремонт автошляху зі зміною самого профілю дороги, щоб ліквідувати можливість підтоплення у майбутньому. Сейчас проводятся подготовительные работы, установка борта, потом будем строить именно основание, меняя углы уклона для правильного, нужного, качественного отвода воды. Мы делаем изменение продольного и поперечного профиля дороги для естественного отвода ливневых вод. Виконуючи доручення міського голови Кременчука Віталія Малецького оновлювати не лише дороги, а й тротуари, комунальники активно працюють на цій ділянці. А ще дорожникам у їхній важливій роботі сприяють представники соціально відповідального бізнесу. В цьому великому проєкті нам допомагає соціально відповідальний бізнес, група перевізників міста Кременчука, які займаються вантажними перевезеннями, допомагають ШРБУ з матеріалами для того, щоб ми виконали більший обсяг робіт і швидше це зробили. Сьогодні насправді питання відновлення проїзної частини цієї дороги дуже важливе для міста Кременчука, тому що тут досить багато транзитного транспорту, який обслуговує підприємства міста Кременчука. Завдання президента України Володимира Зеленського – відновити економіку, запустити економічні процеси для того, щоб країна могла в цей складний час фінансувати ті видатки, які потрібні для безпеки і оборони України. Варто уваги, що працівники КП ШРБУ здійснюють поточний ремонт автошляхів по всьому місту. Дорожники проводять фрезерування, асфальтування та лагодять ушкоджені ділянки дороги, а також роблять і тротуари. Одним словом, повністю оновлюють дорожню інфраструктуру Кременчука задля комфорту водіїв та пішоходів. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.